Як Федько відчув у собі людину? Василь Сухомлинський. Пішов малий Федько з матір'ю на поле картоплю копати. 8 років тобі, каже мати, працювати пора по-справжньому. Підкопує мати кущ, а Федько вибирає з ямки картоплю й у відро кидає. Не хочеться Федькові працювати. Визбирує картоплю, що зверху, а в землі не хоче порпатися. Залишив він картоплю в одному кущі, другому. Мати помітила таку роботу, довибирала, що Федько зоставив, та й каже: «Хіба тобі не соромно? Людина ж дивиться і все бачить». Оглядається Федько довкола і дивується. «Де ж та людина? Що вона бачить?» «У тобі, Федьку, людина! Все вона бачить, все помічає, та тільки ти не завжди дослухаєшся до того, що вона тобі говорить. Ось прислухайся до її голосу, вона й скаже, як ти працюєш». «А де ж вона в мені, людина?» – дивується Федько. «У голові твоїй, у грудях, у серці», – підказує мати. Перейшов Федько до іншого куща, позбирав картоплю, що зверху лежала. Хотів було вже залишити його, аж тут, мов і справді, хтось докоряє. «Що ж ти, Федьку, робиш? Порийся, там ще є картопля у землі». Здивувався Федько, оглянувся. Нікого немає, а мов хтось дивиться на його роботу і соромить. «І справді, мабуть, таки людина бачить мою роботу», – подумав Федько. Зітхнув, розгріб землю біля викопаного куща і знайшов ще кілька великих картоплин. Легше стало на душі Федькові. Аж пісеньку веселу заспівав. Працює він годину, працює другу, і все більше дивується, ледве подумає: «Навіщо так глибоко гребтися? Мабуть, уже немає картоплі». Як тут хтось і підслухає його думку. І соромно стає Федькові, але й радісно, ой, як радісно. «Гарний цей друг, людина», – думає Федько.